Жива хроніка війни. Українські документалісти презентували стрічку «Сьома рота». Режисер Вадим Єрмоленко та оператор, наразі вже військовий, Сергій Тахмазов показали життя підрозділу на фронті під Донецьким аеропортом 2017 року. Автори фільму майже рік жили разом з військовиками і фільмували усе, що ті робили. Руслан Сміщук продовжить. Коли війна завершиться, пройде 10-20 років, і це все висвітлювати, це показувати. Якщо не пройшло, так що 10-20 років прийде, да, показати нема, що тільки розказую. Будинок кіно – це Богдан Гарнага, один із головних героїв документального фільму «Сьома рота». У фільмі він ще молодий старший лейтенант, а зараз досвідчений фронтовик-підполковник. Цей фільм автори Вадим Єрмоленко та Сергій Тахмазов відзняли більше 5 років тому, коли війна стала позиційна, про неї почали забувати поза фронтом, а на нулі гинули українські військові. Сергій Тахмазов на презентації не був, він зараз у війську. Деякі речі, які вони розповідали нам, вони ніколи не розповідали би ні друзі, ні командиром. Тобто треба було їм хтось, хто би їх вислухав і дав якусь пораду. Так що отак от з такими деякими переривами ми там пробули, починаючи з лютого, ну і до виходу бригади, до жовтня місяця. Сподіваюся, що кіно було чесне, от, і воно вже звідси з цього 23-го року, нам здається, чимось дуже далеким, яке скрилось там десь там, здалеку за обрієм. Документалісти провели з одними і тими ж хлопцями на позиції «Зеніт» під ДАПом всю ротацію. Були у найважчі моменти. Тоді, коли ще війна на сході для багатьох громадян була далекою. Фільм знімався 9 місяців в окопах. Ми весь 17-й рік сиділи в цих окопах. Ми приїздили з цих зйомок і казали, нам казали, не треба про війну, ми так устали від війни. Ми не говорили нам про фронт, 17-му випадку. А ці люди стояли і закривали, не знаю, що не закривали, сам це знаєш, вони закривали, не давали цій прірві сюди прорватися. На цьому показі немає випадкових глядачів. Олександр Клименко – фотовоєнкор «Голосу України». На показаних позиціях сам працював, героїв знає особисто. Каже, це важлива робота. Не задокументована історія, не задовільна історія. Лише історія, ну, ми знаємо про це і про це багато розповідають, про те, що коли ти відразу не зафіксував, не зняв, потім це або забудеться, або фальсифікується. А Олена прийшла із сином Платоном. Наш тато на війні, якраз Богдан був комбатом, тому я вважаю, що це ми живемо в такому часі, що діти повинні це знати, і я все відкрито розповідаю. Якщо будуть там якісь сцени, наприклад, я думаю, що вони і так бачать це в інтернеті. Потім півтори години сеансу. По закінченню запитую про враження. Побачили знайомих. До речі, у мене зараз чоловік з Лунтиком живуть. Це складає враження, як воно насправді це все було в 17-му році. Авторська група сподівається, що в них вийшло показати сутність людей, які надалі стали кістяком армії, захищали Київ та Схід. Декого з героїв вже нема серед живих, а інші продовжують воювати. Я бачу всі свої помилки, але мені здається, що було ритмічно. Ти не можеш заставити сумувати за людину, якщо ти не пробудеш на емпатії. Тому людину можна показати просту, живу, яка вона є. Руслан Сміщук, Вадим Ревун, Подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.